тим, ми святкуємо хрещення Ісуса, і те, що це і доходить вперше, було виявлено в повні Боже існування як сопричаща трьох Божих осіб, Тройці родини, було об'явлено нам. Теофанія означає об'явлення Бога. Тридця було об'явлено Ісусу в Хрещенні, коли Отця голос засвідчив, що Ісус його Син. Син був об'явлений, як Месія помазаний Святим Духом, який зайшов на нього у виді голуба. І сьогодні ще з свята, свято обладає Бога як молодчу святу родину, родину, яка трудиться над спасінням і освяченням людства. Нам нагадується про Божу присутність серед нас і про його любов до вас і до мене. Як ви, як я, як ми можемо стати більш відкритими до Божого об'явлення нам? Хочу порадити, щоб ви і я, щоб ми звертали більше уваги на чуда в нашому щоденному житті. У своїх молитвах просіть Бога за мудрість розпізнання чуда святості навколо вас. Намагайтеся бачити мали чуди в своєму житті та бути вдячним за них. Моліться за відкритість, бачити вдруг в самих неочікуваних місцях від несподіваних людей. Вчіться шукати знаки Божих дійних світу. Тренуйте свій розум вірити в людське добро. І шукайте свідчення, які утверджує наш поклад. Щоб зробити це, ми маємо сповільнити темп нашого життя. Ви мусите розвивати почуття гумору, почуття довіри, почуття зачудовання. Моліться, прислухайтеся, прикладайтеся. І незабаром ви почнете бачити Бога усюди. Ви сповнитеся родом людським добром. У вас з'явиться надія на майбутнє, і ви станете надіятися на Бога. Наприклад, спробуйте читати щоденні новини, чим доброти. Звичайно, газети. В місті дуже багато сумних історій, сповідомлення про злочини, трагедії. Але це лише частина людської історії, яка відбувається навколо нас. Навіть у газетах ми можемо знайти історії, які розповідають про людське добро. Покладено тих, хто і виявляє героїзм перед лицем трагедії. Хто має сміливість до відповідника в момент стати на захист справедливості? Хто зберіг священній вартості серед безладдя? І дякуємо Богові за них. Незабаром ви почнете помічати присутність добра в людях навколо вас. Коли ви бачите когось, хто діє правильно, благословіть їх своїм молитвами подяки. Покладьте в лице дитини і шукайте в ньому щось таємниче і надзвичайне. Зверніть увагу на немолоду пару, яка, ідучи, тримаючи за руки, покладе на підлітка, який підтримує двері незнайомої людини. І знайте це, мої браті Христі і сестри Христі. Якщо вас оточує доброта, то
наскільки ти жива за того, що є Бог. Рідкісне і чудова річ, состоючи мудреців, які прийшли до Євіглеми, вони відчули чудо, коли поплана на небо і побачили знак, знак нову зорю, яка сіяла з неба над усією землею. Чи всі решті люди на землі були взагалі неспроможні бачити зорю, чи не здатні вірити в можливості, що цей знак може бути знаком Божим? Бог і що не спілкуючи зі світом. Проблема не є в тому, що Бог не говорить до нас, але в тому, що ми, як звичайно, не слухаємо. Тож ми навчимося впродовж цього року слухати. Коли ми почнемо пізнавати добро в людях і присутність Бога в світі, ми не зможемо не відповісти. Християни не щирають на безпечні відділи над земними трагедіями, але елікоптери каналу новин. Християни, відгукуючи як лікарські елікоптери, які ризикуючи працюють. Християни не можуть відчувати таємниці присутності Бога в світі і не відповідати. Коли ви вірите, що все, що ви маєте, є Божим даром, і що Він, ставши вам подорожі до когось іншого, ви почнете бачити вашу ціль Божому великому плану. Коли ми бачимо людську потребу або можливість змінити світ, ми знаємо, що робити з тим засобом, який Бог дав нам. Кожен з нас є багатим співчуттям, любов'ю, добротою, чадовністю, прощенням, проявами турботи та переживання і матеріальним бути достатньо. Чи може бути більше радості, як ділитися цими Богом даним дарами з іншими? Я думаю, що ні. Плата на цьогорічні знаки Божої присутності. Бог, коли Бог працює, приєднуєтеся до нього. І коли ви прибудете туди, де є Бог, як це зробили мудреці у Ухлеєві, з радістю відкрити ваші серця і скарби. Ви знайдете своє покликання, вдаруване свого золота, ладану і мира, замість накопичення їх. І незадовго ви станете мудрецями. І коли це здійсниться, ви перетворитеся на сяючу зорю. Ви станете символом Бога, який трудиться сіти для когось, хто шукає Божої присутності. Ви станете проявом Божої любові в світі. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Амінь. Христос страждаючи. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Пресвяту, пречисту, приблагословенну, славну владицю нашу Богородицю і преснодіву Марію, з усіма святими помінувши самі себе один одного і все життя наше Христу Богу віддаймо. Господи! Господи Ісусе Христе, Ти родна Сина, сущий в лоні Отця, істинне Боже, джерело життя та смерті, світ прави світого, що прийшов у світ, чи його просвітити, осяй нашу думку, що тим Духом Твоїм прийми нас, що величання і подяку приносимо Тобі за відвіку Духи Твої, великодіяння, і за спасення Твої в останні віки, позаду, якому Ти зодихнувши в нашу немишну і бідну клінність,
і зійшов до рівня сухих царівші, ти безрішний, з руки раба прийняв хрещення в Йордані, щоб охрестивши водню істот, покласена в духу новонароджена водою і духом, так щоб готувати нас до первістої свободи. Спогадуйся це божественне таїнство, молимо ж тобі, велика чоловіча, окупи нас на достойних дітей твоїх за твоєю божественною обітницею, водою чистою та твого милосердя, що прогання нас грішних над цією водою твоєї доброти було приємно, так що благословення твоє було даровано їй і нам, і всім вірним твоїм людям, на славу, що до одного почитуваного імені твого, бо тобі належить душака слава, честь і покоління, визначав твоїм митцем, пришитим і благим, і же то твоє Богом Духом, нині пошначав, всі навіки вічні. Славимо тебе, владико, чоловіку любче, вседержителю, споконвічний царю, славимо тебе, создателю, створителю вселенної, славимо тебе, без отця і матері, від отця сущого. В попереднім празднику ми бачили тебе дитям, а в теперішнім досконалим тебе бачимо, від досконалого явленого нашого Бога. Бо нині настав для нас святковий час, і хор святих збирається з нами, і ангели з ними спільно празднують. Нині би благодать Пресвятого Духа у вигляді голуба на воду прийшла. Нині незахідне сонце засяяло, і світло промінюється Господнім світлом. Нині місяць півосвітлює світ ясними проміннями. Нині промінні зорі яз осенним блиском вселенну оздоблюють. Нині хмари з небес росять дощ правди для людства. Нині несотворений своєю волею рукополагається від свого створіння. Нині пророк і притеча до владики приступає, але стремтінням стоїть, бачивши Боже до нас сходження. Нині йорданські води перетворюються цілющі Господнім приходом. Нині все створіння таїнственними течіями напоюється. Нині людські гріхи йорданськими водами обмиваються. Нині рай відкривається людям, і сонце правди сяє нам. Нині гірка вода, що за Мойсея, Господнім приходом перетворюється людям в солодкість. Нині ми збавилися від давнього ридання, і як новий Ізраїль спаслися. Нині ми від тьми визволилися, і світлом богорозуміння опромінюємося. Нині морок світу знищується явлінням Бога нашого. Нині світло просвічується все створіння. Нині горішнє з долішнім празднує, і висоти з низами разом розмовляють. Нині священне і вельми голосне торжество правовірних радується. Нині знищується спокуса і прихід владичний прокладає нам путь спасіння. Нині владика до хрещення поспішає, щоб піднести людство до висот. Нині Всевишній перед своїм слугою схиляється, щоб нас від рабства визволити. Нині ми царство Господнє купили, а царство Господньому немає кінця. Нині земля і море стали співучасниками радості світу, і світ веселістю наповнився. Побачили тебе води, Боже, побачили тебе води і настрахалися. Йордан повернувся назад, побачивши вогонь божества, що тілесно сходив і входив істинним Богом від істинного Бога, що приходить, побачивши владичний праздник нині в Йордані, і його самого, що потопив у Йордані саму смерть за переступу, і жало спокуси і гадів союз, і подарував світові спасенне хрещення. Тому я і грішний достойний слуга твій, про величності чудес твоїх оповідаючи, пройнятий страхом, кличу багайно до тебе. Великий ти, Господи, діла твої, немає на такого слова, що за тобою оспіває чуда твої. Великий ти, Господи, ти діла твої,
до Маєкого слова, що за довіми оспівала чуда Твої. Great are you, Lord, and marvelous are your works. No words suffice to sing the praises of your wonders. Ти, що волею своєї відвичайдуча провівце все, твоєю владою ти держиш і створений за своїм задом будеш світ. Ти з чотирьох стихій склав створіння, увенчав єси чотирма порами року. Перед тобою тремте душі розумні сили, тебе оспівує сонце, тебе славить місяць, тебе оточують зорі, тебе слухаючи світло. Перед тобою тремтять безодні, до тебе б'ють джерела. Ти розпіяв небо, як неме, ти утвердив землю на водах, ти опородив море піском тепла, дихне дихання на водах. Ти говорив, охородив морем піском, ти для дихання розлив повітря. Ангельські сили служать тобі, ангельські хори, вклонаючи тобі, ноокі геровими, і що скрили серафими, навколо стоячи і облітаючи, покриваючи страхом неприступної твої слави. Ти, бо Бог сущий неописаний, безочавний і невимовний, прийшов єси на землю принавши вихлад сухє, подоби людські перебував. Потихло, дико зада милоселю твоєї ласкавості, не міг не витиш, як діявол мучити людський рід, але ти прийшов і спас нас. Ісповідуємо благодат, проповідуємо милість, не таємо. Добродійство з тим, ти визволи нас, людський рід, освятив дійственно, утробив різдвом твоїм. Все створіння оспівує тебе, явленого, бо ти, Бог наш, там на землі явився, і з водми божив. Ти в Йорданські води освятив, пославши з неба Святого Духа, і покрищив голову змій, то там знизнилося. Сам Отче, що відкривши старе, прийди і мені, щешивши твого духа, і освятив воду Отцю. Сам Отче, що відкривши старе, прийди і мені, щешивши твого духа, освятив воду Отцю. Сам Отче, що відкривши старе, прийди і мені, щешивши твого духа, освятив воду Отцю. І дай благодать спасіння, благословення Йорданове, чини джерелом тління, даром освячення, розрішенням гріхів, зціленням недуг, погубною для демонів, для супротивних сил неприступною, ангельської сили сповненою, щоб усі ж черпають і причащаються нею, мали і на освячення душ і тілес, і на зцілення від терпінь, на освячення добів на всяку потребу. Бо ти єси Бог наш, що водою духом обновив постарілу від гріха нашу природу. Ти єси Бог наш, що за Ноя водою потопив гріх. Ти єси Бог наш, що морем визволив з фараонового рабства через Мойсея рід єврейський. Ти єси Бог наш, що провив скелю в пустині, і потекли води, і потоки наводнилися, і спралих людей твоїх ти напоїв. Ти єси Бог наш, що водою вогнем зайлі, визволив Ізраїля від спокуси Ваалової. Сам не міг одекошити ти воду цю духом твоїм щаплєм. Сам не міг одекошити ти воду цю твоїм духом твоїм щаплєм. Сам не ні водико цю воду, цю духом твоїм щаплєм. І подай усім, що торкаються їм, і причащаються, і помазуються нею, освячення здоров'ям, очищення і благословенням.
І спаси, Господи, святішу Вселенського архієрея Папа Франциска, Папа Римського. Блаженнішого патріарха нашого Святослава, Преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого кир Стефана, і бульбових єпископів наших кир Івана, кир Андрія, чесне просвідерство у Христі діяконство, і висвященичий діяконський монаший чин, і спаси Богом бережний народ наш, і охорони його під покровом Твоїм у мирі, даруй йому все, що просить на спасіння і життя вічне, щоб і стихіями, і людьми, і ангелами, видимими і невидимими, славилося Твоє пресвяте ім'я, з Отцем і Святим Духом, нині по всій час і на віки вічні. Буде Богу Твою рисує нас, Ти, що води йорданські явлінням Христа поголосив, благослови всіх нас, що зіхнувши свою шию, і явлає під корня Тобі, сподоб нас Богу, сповни те, що Твого освячене прийняттям цієї води, нехай буде вона нам на здоров'я і душам, і тілам. Бо Ти єси освячене Тобі славу, ми Ти посилаємо здоров'я Твоїм отцям, і що тим, і благим, і що нашим Твоїм духом, нині повшав час і навіки вічні. Амінь.